Далі про нову покупку найбагатшого українця. Ренат Ахметов викупив блокуючу частину акцій «Київобленерго». Операційна компанія олігарха, яка відповідає за нафтогазовий напрямок в енергетичному холдингу ТЕК «Нафтогаз», відтепер володіє четвертою частиною цінних паперів. Раніше вони належали росіянам Олександру Бабакову, Євгенію Гінеру та Михайлу Воєводіну, які контролюють Energy International Ukraine. Відтак, після угоди у власності компанії залишилося майже 34% акцій. Та відомо, що на цьому український олігарх не зупинився. Ще зовсім недавно, на початку року, у ТЕК «Нафтогазі» заявили, що хочуть викупити близько 94% «Київобленерго» та трохи більше 68% «Одесаобленерго». Очільник Асоціації споживачів енергетики та комунальних послуг Андрій Геріус заявив про те, що покупка уже здійснена. Її ціна – близько 250 мільйонів доларів. Експерт переконаний, це чергова сходинка монополізації енергетичного ринку України. За його інформацією, ТЕК продовжуватиме цей шлях. Організація планує викуп решти обленерго – Херсонську, Кіровоградську, Житомирську, Чернівецьку та Рівненську.